Грушевську допомогу на суму понад 49 тисяч гривень передали 44-й окремій артилерійській бригаді 5 районів нашої області. Її надали у рамках угоди про шефство над бригадою. Докладніше у матеріалі Ірини Демчук. Бригада тернопільських артилеристів нині виконує бойові завдання у зоні проведення АТО. Органи державної влади і місцевого самоврядування нашого краю всіляко сприяють діяльності військового з'єднання, яке сьогодні налічує майже 3 тисячі армійців. Цього разу свою посильну допомогу захисникам вітчизни надали районні державні адміністрації Пурщівського, Бучацького, Збарацького, Підгаєцького та Чортківського районів. Як зазначає голова обласної державної адміністрації Степан Барна, всебічна підтримка бійців, які протистоять агресору на сході України, залишається одним із найважливіших пріоритетів для Тернопільщини. В рамках співпраці між Тернопільською обласною державною адміністрацією та військовими частинами, які знаходяться на території Тернопільської області, ми працюємо сьогодні по виконанню указу президента про здійснення шефської допомоги військовим частинам. Тернопільська область здійснює шефську допомогу над військовими з'єднаннями в Чорткові, в Бережанах і в місті Тернополі. В Тернополі це йдеться про 44-ту бригаду і сьогодні на території якої ми перебуваємо. В даному випадку представлені тут райони – Підгаєцький, Бучацький, Збаразький, Борщівський і Чортківський, які закріплені за 44-ю бригадою. От і вони відповідно до доручення чи клопотання керівництва 44-ї бригади укомплектовують тими необхідними матеріалами, котрі сьогодні потрібні для наших військовослужбовців, які виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Райони області регулярно передають для потреб армії допомогу у вигляді харчових продуктів, ремонтних матеріалів, предметів побуту та гігієни одягу тощо. Ми постійно допомагаємо, у нас є підприємці, які постійно потребу, яку потрібно для 44-ї бригади, виконуємо завдання. Сьогодні ми принесли теж допомогу, 3 акумулятори 190, ВД-40, мішки 200 штук для оборони чи для чого нам потрібно. Постійно будемо підтримувати 44-ту бригаду при потребі і виконувати всі свої зобов'язання. Матеріали та обладнання для військовослужбовців закупляли саме такі, яких найбільше потребує бригада. Це акумулятори, інструменти. У травні аналогічну допомогу тернопільським артилеристам на загальну суму 116 тисяч гривень передали 8 інших районів Тернопільщини, а також департамент агропромислового розвитку і відділ сім'ї та молоді обласної державної адміністрації. Цю роботу продовжуватимуть і надалі.